Ранок 24 лютого. Україна прокидається від вибухів російських ракет. На пунктах пропуску до ЄС утворюються багатотисячні черги. За даними ООН, від початку повномасштабного вторгнення РФ понад 8 мільйонів українців покинули країну. У Європі до такої кількості мігрантів не були готові. Та все ж біженцям досі надають житло, їжу та виплачують грошову допомогу. Водночас Ізраїль скасував безвіз для українців. Це рішення в офісі президента Зеленського назвали недружнім і дивним кроком. Здавалося б, від країни, що живе в умовах постійної загрози терористичних атак, періодичних прикордонних сутичок, ракетних обстрілів, Україна чекала реальної підтримки. Молимося за благополуччя громадян України та сподіваємося, що подальше кровопролиття вдасться запобігти. Ми поводимося помірковано та відповідально. Найближчими днями в Україну прибуде літак зі 100 тоннами ізраїльського гуманітарного обладнання для цивільних осіб у зонах бойових дій, а також тих, хто намагається втекти звідти. Російську агресію Ізраїль засудив і навіть намагався стати посередником між Україною і РФ. За даними CNN, прем'єр-міністр країни Нафталі Беннет навіть мав таємну зустріч з Володимиром Путіним у Москві. Очевидно, безуспішно. Тим часом на вулицях Ізраїлю влаштовували мітинги на підтримку України. Україна! Україна! Та від влади Ізраїлю глобальної підтримки Україна не отримала. Ані зброї, ані потужних санкцій проти РФ. До вас звертаємось про допомогу, навіть про елементарні візи. Що це? Байдужість, розрахунок або посередництво? Без обрання сторони. Я залишу вам вибір відповіді на це питання. Я зауважу лише одне. Байдужість буває. Розрахунки, вони часто помилкові. А посередництво може бути між державами. Але не між добром і злом. Ізраїль обмежив свою підтримку України гуманітарною допомогою. Переважно це медичне обладнання та медикаменти. Також в Україну приїжджали ізраїльські лікарі. На Львівщині працював польовий шпиталь. Загалом медики прийняли понад 6 тисяч українських пацієнтів. Активно допомагають Україні ізраїльські волонтери. Люди з усього Ізраїлю привозять багато речей. Гуманітарну допомогу, таку як підгузки та харчування для немовлят, багато медикаментів. Ми це сортуємо, пакуємо, а потім відправляємо в Україну. Для наших рятувальників Тель-Авів передав партію бронежилетів і шоломів. Однак у питанні озброєння Ізраїль непохитний. Країна заборонила постачати Україні протитанкові ракети «Спайк», вироблені в Німеччині за ізраїльськими технологією і ліцензією. І це навіть після таких заяв представників Кремля. Ну, по-моєму, у Гітлера теж була єврейська кров. І ми вже давно слышали мудрий єврейський народ, який говорить, що самые ярые антисемиты, як правило, євреї. На такі слова ізраїльський народ обурився і вимагав вибачень. Та попри це, політика країни проукраїнською не стала. Такий дружній нейтралітет до РФ має дві причини, пояснюють експерти. По-перше, ситуація в Сирії, де наразі є як російські війська, так і проіранські формування. Мовляв, саме РФ стримує іранців від активних дій на ізраїльських кордонах. По-друге, Тель-Авів хвилюється про долю євреїв, які мешкають у Росії, а також побоюються поширення там антисемітизму. Ірина Іванова, Вікторія Парфенюк. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».